Мої вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я, її ведучий Віктор Самчук. Рівненські спортсмени з приходом тепла взяли собі гарну традицію перемагати. Тож про вдалі останні 7 днів сьогодні у нашому випуску. Ігри нового сезону екстраліги з футзалу стартують у вересні. 7 числа буде відіграно перший тур. Про це у своєму інтерв'ю на сайті екстраліги повідомляє її президент Степан Мельничук. І хоча дата початку ігор вже визначена, але кількість учасників нового сезону та за якою схемою вони гратимуть, поки невідомо. А оновлений склад рівненського МФК «Кардинал» найімовірніше відкриється нам вже після його участі у міжнародному турнірі з футзалу у Кувейті. І продовжуємо випуск великим футболом. ОДЕК відіграв черговий тур аматорського чемпіонату України. Оржівці на домашньому майданчику приймали лідера турнірної таблиці «Винницький рух». Протистояння титанів – саме так можна охарактеризувати цей матч. Протистояння обох команд важко було назвати непринциповим. Винницький рух приїхав лідером у турнірній таблиці, ОДЕК же займав у ній другу позицію. І розрив в одне очко не подобався як одній, так і іншій команді. Тому від перемоги залежало, хто в якому статусі продовжуватиме чемпіонат. Тож, перший тайм обидві команди провели в суху, жодна з атак не давала потрібного результату і відпочивати на перерву футболісти пішли за рахунку 0-0. У другому ж таймі тренеру ОДЕКу таки вдалося мобілізувати свою команду. Євген Скляр вдало замкнув передачу з кутового і вивів свою команду вперед. За рахунку 1-0, здавалося б, можна було потягнути час до кінця тайму. Але, аби забезпечити собі 100% перемогу, Віталій Тивонюк подвоює перевагу ОДЕКа. Тож, у підсумку перемога 2-0 за Оржевим. Капітан команди впевнений, що останні перемоги – це плід довгої і важкої праці. Вже певний час ми граємо своєю схемою. І, як ви бачите, ми на аматори з тих пір не проігруємо ні одного матчу. І, я думаю, самовіддача хлопців і вболівальницька підтримка нам все це вдома допомагає, тому ми сьогодні перемогли. Хоча гра була рівна, але на завершальній стадії наші нападники оказалися чуть влучнішими за їхніх. У нас неділю відповідальна гра в чемпіонаті області, і ми дали десь більшій половині команди сьогодні відпочити, десь вийшли дехто в другому таймі, дехто заліз, сьогодні з нами не поїхав на гру. Тобто тут такий сьогодні був експериментальний склад, і тобто ми дуже сильно не акцентували сьогодні увагу, тобто, щоб десь там обов'язково виграти. У нас завдання було, щоб збалансувати десь сили і підійти правильно до неділішньої гри. І після домашньої перемоги Оржів очолив турнірну таблицю, хоча у Винницького руху є козир у рукаві, у нього ще гра в запасі. А наступний матч ОДЕК проведе теж на домашньому майданчику проти Волочиського Збруча 3 червня. Рівненський гонщик Станіслав Огородник вперше взяв участь у престижному міжнародному турнірі з мотокросу. Заключний етап чемпіонату Європи відбувався в урочищі Люблинець, що під Ковелем. Боролись мотоциклісти за першість у класі AMX Open. На Ковельщині мало визначитися ім'я нового чемпіона Європи з мотокросу. Основними претендентами на золото були росіянин Олександр Бугреєв та латиш Томс Мацукс. Шанси на бронзу мав українець Андрій Буренко, а для рівнянина Станіслава Огородника це був дебют у змаганнях такого рангу. Приїхав сюди якби на заключительний етап перед чемпіонатом міра MX3 в Черновцях, трошки підготовитися. Якби. Ну там я знаю трасу добре і хочу там якби краще виступити. Принципова боротьба між претендентами на чемпіонство розгорнулася вже у першому заїзді, в якому вони декілька разів змінювалися позиціями. Латвієць навіть допустив падіння, але наздогнав та випередив суперників. У другому заїзді перевага Мацукса була беззаперечною. Знову перемога, якої, втім, не вистачило, аби здобути золоті нагороди. Сьогодні я фінішував першим в обох заїздах і у підсумку став другим. На попередньому етапі я допустив важке падіння, через що не набрав необхідні пункти. А лаври переможця дісталися росіянину Олександру Бугрєєву, який на стабільному рівні провів заключний етап чемпіонату Європи. У мене після Росії етапу був хороший отрив від латиша. А там почав падіння і неудачі якісь, все отак от. Я доволен своїм результатом, чого ми з братом добивались, тобто це взагалі вища планка для мене, що я став. Тобто ми не думали в початку сезону, що, надіялись там на тройку, в тройки приїхати, а тут так сложилось, що стабільність моя привела к победі. Падіння на старті другого заїзду не дозволило поборотися за бронзові нагороди Андрію Буренко, а рівнянин Станіслав Огородник за підсумками двох заїздів посів 15-те місце.
Рівненська команда з бейсболу «Західний вогонь» продовжує свою переможну ходу у чемпіонаті України. Цього тижня на домашньому майданчику гравці приймали гостей із Миколаєва. Хоча ті чинили серйозний супротив, але таки двічі поступилися рівнянам. Як це було – дивимось далі. Миколаївська команда ДЮСШ «Комунарівець» є новачком цьогорічного чемпіонату України з бейсболу. Тому завдання вони ставлять прості – набратися досвіду та закріпитися у вищій лізі. З грою ж у них поки не клеїться. Попередні поєдинки у Рівному вони програли. У цьому ж турі перший матч закінчився з рахунком 0-12 не на їхню користь. Несмотря на те, що ми сьогодні програли першу гру, то ми грали достойно весь матч. Соперник фактично вирвав гру в останніх інінгах. Тренировки, ігри – все це дає результат. Команда постепенно становится на место, постепенно адаптируется к такому високому уровню соревнований. Стараются просто, ребята очень хотят сильно играть. От желания к игре идет результат. Чим більше ми хочемо, чим більше ми стараємося, тим у нас швидше буде потрібний необхідний результат. У другій грі рівняни теж показали високу майстерність і знову впевнено перемогли з великим відривом у 13 очок. Частково своєму успіху «Західний вогонь» завдячує тому, що тут, на стадіоні «Хімік», пліч-о-пліч з місцевими гравцями грає бейсболіст із Сполучених Штатів. Чед Лідл вперше приїхав до Рівного у 2007-му, з того часу і працює волонтером по Західній Україні. В бейсбол же грає за «Західний вогонь» з початку сезону. Каже, спорт однаковий скрізь, але є і свої відмінності. В Америці гра існує більше сотні років. Тут же цей спорт новий. Є багато відмінностей. Кількість фанів, які приходять подивитися гру. В Америці цим спортом цікавляться набагато більше. По суті ж, гра залишається такою самою. Різниця тільки в рівні, на якому грають люди. А після чергових двох перемог рівняни остаточно закріпилися на першій сходинці турнірної таблиці групи Б західного дивізіону. У них 12 очок. А у найближчого переслідувача чернівецьких соколів всього 6. До завершення підходить перше коло чемпіонату області з футболу у першій та другій лігах. Важкі погодні умови та несподівані результати – саме так можна охарактеризувати минулий футбольний вікенд. Тож про останні втрати та надбання команд – далі у нашому огляді. Свою переможну ходу у першій лізі продовжує цьогорічний дебютант – ФК «Малинськ». Цього тижня грали малинчани із володимирецькою «Енергією». Обидва суперники були більш ніж серйозними, тому гості із півночі налаштувались на нелегке протистояння. Але як не крути, настирність «Малинська» взяла своє. Свою 11-ту перемогу в сезоні вони здобули більш ніж переконливо – 5-1. Самі ж малинчани на удачу у своєму успіху не сильно розраховують. Щоб перемагати, без майстерності далеко не заїдеш. Счет мастерства, как бы за тот период времени, который мы вместе с командой, мы друг друга понимаем, как бы чувствуем на поле друг друга. Ну и во второе, что 10 побед подряд, как бы 11 мы не могли проиграть команде, которая без финансирования, скажем так. То есть мы дали им фору 1-0. Ну, если смотреть по игре, как бы по итогу 5-1. Ну, как на мой взгляд, типа очень убедительная победа. Забили мы гол, думали перший тайм, думали, що ми відстоїмо, попробуємо хоча б такий результат, а там у другому таймі можна було б трошки якось уже і час потягнути, трохи і все. Але ж пропустили, один пропустили, другий за помилок защити. От. Ну, а в другому таймі команда підсіла. Інші матчі 9-го туру першої ліги пройшли з такими результатами. Березнівський «Случ» з рахунком 1-4 поступився гостям. Здолбунівський «Автоленд» з мінімальною перевагою переміг рівненський «Сокіл» 1-0. Орчівський «ОДЕК» із Кузнецовським «Ізотопом» розійшлися бойовою нічиєю 2-2. І Сарненський «Маяк» розгромив «Зорю» 7-1. У турнірній же таблиці відбулися наступні зміни. На першу сходинку вирвався «Малинськ», у нього 21 очко. Другу сходинку нині займає «Гоща». Із першого на третє місце опустився Кузнецовський «Ізотоп». З п'ятої на четверту сходинку піднявся Здолбунівський «Автоленд» і п'ятірку лідерів закриває Орчівський «ОДЕК». Восьмий тур у другій лізі пройшов з такими результатами. «Надія» поступилася «Вересу» 0-1. «Садове» без проблем переграло «Водник» з рахунком 3-0. «Вельбівно» ж просто розгромило «Стандарт» 5-1. «Горинь» із «Бугринською калиною» зіграли в нічию 1-1. І «Рокитнівське Полісся» з мінімальною перевагою вийшло переможцем у протистоянні із «Дубнівським Спартаком» 1-0. У турнірній же таблиці у першій п'ятірці особливих змін не відбулося. Як і раніше, очолює її «Садове», у нього 18 очок. Другим іде
Рокитнівське Полісся, у нього теж 18 пунктів. Незмінно третє Вельбівно, Бугринська Калина посідає четверту сходинку із здобутком в 12 пунктів, і ДЮСШ Верес із п'ятої позиції потіснив Рівненський Водник. Вже цими вихідними у другій лізі буде відіграно останній, 9-й тур першого кола. Його результати чекайте у нашій програмі наступного тижня. Літо – гаряча пора та час відпусток, але дехто використовує його, аби отримати нові, екстремальні відчуття. Роуп-джампінг – спортивна розвага не для слабких духом. Адже саме таким чином можна випробувати себе і побороти страхи. Як це – стрибати з висоти десятків метрів і не боятись? Дивимось далі. Павло спробувати роуп-джампінг прийшов вперше. Зважитись на такий крок важко, коли дуже боїшся висоти. Йому було важливо перебороти себе, і от один крок, і отримуєш величезні дози адреналіну. Відчуття гарні. Сьогодні стрибав зранку, не знаю, чого я навіть це робив, але в мене таке відчуття, що завтра я прийду сюди знову і стрибну знову так само. Причому вже може якось поекстремальніше. Тому що відчуття класні. Страшно зверху, а коли вже стрибаєш, то вже ти ні про що не думаєш і там уже... А чистий адреналін де. А от Оксана вже є досвідченим роуп-джампером. Саме тому кріплення її надівають на ноги. Каже, таким способом вирішила стрибнути вперше. Враження від того, що летиш вниз головою, просто незабутні. Я стояла там, я думаю, може не лучше так, якось буде не так страшно. Я думала, так, якщо я буду просто прийти прямо, і мені спину дергну. Ну нічого, так хорошо було. А ще будеш прыгати? Звісно. Тільки не сьогодні я на роботу спішу. Взагалі ж роуп-джампінг – це екстремальна спортивна дисципліна, яка виникла не дуже давно. В Україну ж він прийшов 3 роки тому у Житомир і поступово поширювався по Україні. Впродовж 3 років група «Земля стрибків» є чи не єдиним професійним об'єднанням джамперів, які можуть безпечно і якісно подбати не тільки про високу дозу адреналіну, а й про вашу безпеку. Безпечність – це заняття того, в зависимості, у якої команди прыгаєш. То есть, если люди, то есть, которые пришли только-только и вообще не никто, про них нет никакой информации, ну лучше понятно, что не идти. А так, то есть, если прыгать, то есть прыгать у проверенных, то есть, которые тебе прыгают, уже знают, то есть у них опыт есть прыжковый, то есть есть свой подход, есть понимание того, что они делают. То есть как бы не действуют по шаблону, а понимание, то есть у них будет, если даже нестандартный подход. Ну, все равно, то есть, я не понимаю, то есть, то, що делать. На спорядження професійні джампери тратять далеко не маленькі гроші. Кожен з шнурів витримує навантаження до 3 тонн, а ще є страховка, тобто стрибати можна чи не в автомобілі. Багато чого залежить від того, чи правильно споруджена система канатів. Кожна система вірьовочна зав'язується так, щоб коли відбувається підхват, тобто перехід свободного падіння, то нагрузки на тіло, в принципі, не чувствуется. То есть, как бы прыгаешь, ты летишь, и так плавненько, как будто в перину уходишь, так хлоп. И все, даже не чувствуешь. Если система будет неправильно завершена, соответственно, минимально то, что можно получить, это, блин, синяки. Взагалі ж, у сірих буднях великого міста важко знайти собі тверезу і здорову розвагу. Роуп-джампінг може бути практично ідеальним виходом із ситуації. І свій перший стрибок ви не забудете ніколи. Наразі це всі новини. Більше інформації про останні події шукайте на нашому сайті рівне1.tv. Хороших та спортивних вихідних вам! Побачимось за тиждень на першому місцевому.